Прорвало через потоп на Уралі протести. Погрожують від'єднатися від Росії. Циркачі не служитимуть. Українці обурилися роздачею броні від мобілізації. Відправили на фронт. Високопосадовця СБУ покарали після скандалу. Спецоперація ГУР – удар по центру підготовки льотчиків на Росії. Резонансна справа вбивства підлітка на фунікулері. Рішення суду. Булгакова розсварив. Яким за життя був письменник і чи потрібно закривати музей? Краса та аромат. У столиці паломництво до магнолій. Російська повінь продовжує бити рекорди. Русло річки Урал захоплює щодень більше території. Проте як російська влада намагається врятувати своїх жителів від повені та які її наслідки, розповість Роман Середюк. Повені на Росії набирають щодень більше обертів. Рівень води у річці Урал в Оренбурзі може досягнути небезпечної позначки. Там за добу вона піднялася на 25 сантиметрів. Місцевий гідрометцентр стверджує, що може сягнути й 9 метрів. Внимання! Производиться евакуація! Найбільше постраждало місто Орськ, друге за величиною в області. Також вода дійшла й до Оренбурга. Місцева влада оголосила про примусову евакуацію місцевих мешканців. На гумових човнах намагаються вивезти кого можуть, але вже кілька днів як затопило приватні обійстя. Всім без виключення можна покинути всі свої території. Евакуацію почали запізно, коли вода вже охопила величезні території. Тепер же намагаються вивезти людей поспіхом, але не завжди вдало. Нині у зоні затоплення 2000 будинків та понад 8 тисяч садиб. Вода почала стрімко затоплювати населені пункти минулого тижня після прориву дамби. Раду собі дають, хто як може. Ми охотничі балончики купили маленькі, і от ми готуємо себе, чай готуємо, кушать готуємо. Ми до сих пор ми спимо на полу, чого люди спят на полу. Кроваті не вистачає. Сказали, перейду кровать, ми вам поставимо. Місцеві невдоволені діями тамтешньої влади. Звинувачують її у розкраданні коштів, які мали б піти на реконструкцію дамби. Земляний насип звели ще в минулому столітті і практично ніколи не зміцнювали. Нині прорвало одразу у кількох місцях. Обурені люди подекуди погрожують від'єднанням регіону від Ерефії. Прогнозують, що пік повеней припаде на 10 квітня, а рівень води у річці Урал прийде до норми лише 25-го. Наскільки придатними до цього будуть будинки, невідомо. А от із Москви показово відправляють делегації та МНСників. Кажуть, буцімто тримають усе під контролем. Роман Середюк, «5 канал». Ворог не полишає спроб прорвати оборону наших військ на Донецькому напрямку. Найгарячіше зараз на Бахмутському та Новопавлівському відтинках фронту, інформує Генштаб у вечірньому зведенні. Лише на Бахмутському напрямку наші воїни відбили 25 спроб ворога атакувати. На переливки ЗСУ біля населених пунктів Верхокам'янське, Роздолівка, Часів'яр, Новий, Кліщіївка, Андріївка на Донеччині. Дарма ворог атакував і на Новопавлівському напрямку. Там він зробив 20 спроб прориву нашої оборони. За допомогою авіації Сили оборони завдали ударів по 15 районах зосередження особового складу окупантів, їхньої військової техніки і двох зенітно-ракетних комплексах. Загалом упродовж доби зафіксовано 66 бойових зіткнень. Танк «Черепаха». Росіяни продемонстрували новий рівень захисту власної броні. Яка доля першого у світі танка, в якому через бронювання навіть башта не обертається? Це знають українські осінт-фахівці, які оперативно вирахували місце, де ворог ховав свою дивотехніку. Про «Черепашу втечу», а ще про нічну бавовну у Борисоглібську. Події 776-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. –
Доліталися, але є нюанс. Ударні дрони завітали до російського Борисоглібського навчального авіаційного центру, що у Воронезькій області. Вороже міністерство нападу очікувано заявляє, сталося збиття двох безпілотників. В ГУР мають іншу інформацію. Кажуть, дрони поцілили виробничі потужності. Смотри, ви перший там бійте. Авіаційний завод – це те, що можемо констатувати з різних джерел. Був гуркіт, також можемо підтвердити. Деталі розкривати не будемо, але за попередньою інформацією уражені основні виробничі потужності підприємства. Маємо новий аналіз від лондонських колег ГУР з розвідувального управління Великої Британії. Звітують про ракетні атаки окупантів. Кажуть, що ворог має проблеми з виробництвом крилатих ракет Х-101. Зауважили на інциденті, який трапився під час масованого обстрілу України 31 березня. Тоді мешканці Саратовської області почули потужний вибух. Росіяни очікувано вирішили, що бавовну принесли нові українські дрони. Але це виявилася ракета Х-101, яка розірвалася у повітрі. Британська розвідка наголошує, ці ракети розроблялися як новітня крилата зброя, здатна вражати цілі за 4 тисячі кілометрів. Але санкції, брак запчастин та бажання Росії швидше зібрати нові партії озброєння і надалі призводитиме до таких інцидентів. Про регулярне використання ракет просто з конвеєра і про підготовку нових масованих атак говорять у командуванні повітряних сил ЗСУ. Виготовлені ці ракети за саме останні роки, тобто 23-24 рік, як показують наші колеги з науково-дослідницького експертного центру, так які займаються безпосередньо вивченням цих уламків, то ці ракети вони є свіжими. Тобто тільки до ракета була виготовлена, вона одразу застосовується. ГУР уже повідомляв, що на складах Росії може зберігатися до 950 ракет, проте скільки саме вони зможуть застосувати, наразі невідомо. І ворог розуміє, що незабаром ми можемо отримувати досить потужну зброю, посилення, в тому числі наших західних систем, нашими партнерами. Тому ціль залишається в нього незмінною. Це атака і ураження критичної інфраструктури на території України. Під час бомбових ударів подекуди ворог уражає і тимчасово окуповані частини України, як у Єнакієвому, що на Донеччині. Там у магазин прилетіла важка півторатонна бомба. Місцевих врятувала російська якість. Каб упав, але не здетонував. Полторатонний, да? Це полторушка. Це не 500. Ворог боїться українських дронів. Днями під час штурму у напрямку Красногорівки у російській колоні техніки була помічена несподівана знахідка – справжня броньована черепаха. Окупанти обшили танк з усіх боків листами металу. Настільки щільно, що башта у нього просто не могла повертатися. А сам танк міг стріляти винятково в одному напрямку. Не встигла ворожа пропаганда потішитися аналога в нітному панцирнику, як осінт група кіберборошно виявила ангар його зберігання і передала координати українським силам оборони. Олексій Пасак, П'ятий канал. Бронювання від мобілізації з фокусами. Пересувний цирк України – це нині критично важливе підприємство. Принаймні, так вважають у Мінкульті, бо своїм наказом надали циркачам такий статус. Громадськість, а надто військові, таким рішенням обурені. Тим паче, що раніше бронювання від мобілізації вже отримали, приміром, футбольні клуби та їхні благодійні товариства і навіть приватні компанії, вже звільнених з Офісу президента чиновників. Які ж фокуси криються за новими наказами Мінкульту, з'ясовував наш Юрій Пугач. Скажіть, будь ласка, у вас є бронювання від мобілізації? Ні. У нас? Так. Звісно, є. А ви ким працюєте? Ми? Ні, секрет. Ні, немає. Немає.
А от якщо ви артист пересувного цирку, то тоді вам до війська не треба. Бо цирк у нас броньований. Принаймні так вважають у Мінкульті. Про це свідчить документ відомства від кінця лютого 2024-го. Підтвердити державному підприємству «Пересувний цирк України» статус критично важливого підприємства, установи, організації для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Нині українці звернули увагу на такий статус циркачів і соцмережі закипіли. Обурилися через це військовослужбовці 3-ї окремої штурмової бригади. І артистами цирку обізвали вже нардепів. Треба змінити законодавство, озвучує думку офіцер ЗСУ Дмитро Лиховій. Проблема не в Мінкульті. Проблема в нормативній базі нинішньої мобілізації як такій, яка чомусь полягає в тому, щоб якомога більше людей могли відмазатися від війська, а не посилити його. Є така постанова Кабінету міністрів, яка встановлює порядок бронювання від призову за мобілізацією. Вона є у відкритому доступі, почитайте. Цілком може бути, що ви теж або ваші рідні і близькі заброньовані відповідно до 76-ї постанови. У постанові справді чималий перелік підприємств, що заброньовані державою. У списку критично важливих є й засоби масової інформації. Та от серед них – приватна телестудія «Кінокіт», яка належить колишньому заступнику Андрія Єрмака в Офісі президента Кирилу Тимошенку. Треба, звісно, щоб всі канали показували телемарафон. Це той самий одіозний чиновник, якого зі скандалом звільнили з посади через низку корупційних скандалів. І якого нещодавно так само зі скандалом призначили радником міністра оборони. Кирило Тимошенко у період перебування на посаді в Офісі президента неспроста щодня з'являвся в етері державного телеканалу «Рада». Бо саме його приватна компанія «Кінокіт» роками за багатомільйонні державні кошти виробляла контент для кого, вгадайте? Для того ж таки телеканалу «Рада». Дякуємо вам, пане Кирило, за те, що ви приділили увагу нам, нашим телеглядачам. Також під бронювання підпали й футболісти. І не лише. Такими, що не підлягають мобілізації, визнали навіть благодійне товариство футбольного клубу «Шахтар». Бронь є бронь. Є люди, в яких і з броню набагато гірша ситуація. Члени благодійних організацій? Не обов'язково. Волонтери, можливо. Я думаю, це надскладно зараз обирати ту категорію чоловіків, які мають бути заброньовані. Цікаво, чи так само важко було складати список критичних об'єктів представникам Мінкульту. Тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури реакцією українців шокований. Обурив хейт довкола теми бронювання працівників сфери культури та медіа. Це звичайна неповага до людей сфери, які чесно і якісно роблять свою роботу. Примітивна оцінка їх суспільного значення, як і в цілому значення культури в країні, що воює. Тим часом 25-річних, за законом, що минулого тижня підписав президент, чекають в армії. А от артистів цирку, співробітників компаній колишніх високопосадовців Офісу президента і членів благодійних футбольних товариств від цього обов'язку перед державою виходить звільнили. Я просто думаю, як правильно виразити свої емоції. Вік у нас понижається, а по факту логіки в цьому немає ніякої. Це просто знущання над людьми якесь. В країні війна. І, на жаль, рано чи пізно всі там будуть. Юрій Пугач, «5 канал». Список підприємств, працівники яких мають бронь від мобілізації, переглянуть. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. За його словами, ефективна оборона залежить не тільки від фронту, а й від тилу. І для забезпечення військових потрібна дієздатна економіка та інфраструктура. Одним з ключових питань в цьому напрямку є справедливе і раціональне бронювання військовозобов'язаних, працівників підприємств, які дійсно критично важливі. Тут не має бути жодних спекуляцій і маніпуляцій. Тому даю доручення профільним міністерствам найближчим часом внести оновлену, більш справедливу постанову про бронювання та визначити вичерпний перелік об'єктів та підприємств критичної інфраструктури. Потрібні чіткі та зрозумілі критерії, щоб ні у військових, ні у суспільства не виникало жодних питань, чому ті чи інші люди є заброньованими в нашій державі. Понад 200 мільярдів гривень онлайн-казино вийняли з кишень українців лише за попередній рік. Тобто щодня люди програють через інтернет по півмільярда
гривень. Серед тих, хто грає, є і наші захисники. Петиція до президента від військового з вимогою навести лад у цій царині за один день набрала необхідних 25 тисяч голосів. Зупинити дію онлайн-казино вимагають у Європейській солідарності. Кажуть, держава під час воєнного стану не в змозі проконтролювати цей ринок, а частина платіжних систем взагалі працює через Росію. Окрім того, парламентська опозиція наголошує, коли Україна просить у партнерів допомогу, в цей час такі величезні гроші в нас ідуть в тінь та виводяться з країни. Всупереч обіцянкам, які давалися у 19-20 роках, ці кошти спрямовані не просто на фінансування тіньового бізнесу, а на фінансування злочинності, на фінансування бандитів. І в тому числі частина цих платіжних систем проходить через Росію. Ми вимагаємо ліквідувати комісію, яка видає ці ліцензії. Ми вимагаємо, щоб і фінмоніторинг, і Національний банк, і Служба безпеки терміново вжила заходи для негайного ліквідації казино в інтернеті. Керівника департаменту кібербезпеки Іллю Вітюка відсторонили від роботи та відправили на фронт. Про це очільник СБУ Василь Малюк розповів у коментарі для «Інтерфакс Україна». Нагадаю, що журналісти «Слідства інфо» звинуватили співробітників Служби безпеки у тиску на ЗМІ через ТЦК. У своєму новому матеріалі медіа розповіло про спробу СБУ мобілізувати журналіста Євгена Шульгата. Таким чином вони мстилися йому за розслідування щодо майна родини глави департаменту кібербезпеки спецслужби Іллі Вітюка. Тепер екс-керівника відсторонили від виконання службових обов'язків, і від сьогодні він проходитиме службу у бойовому підрозділі. Більше мільйона гривень на місяць. Щоб не пропустити жодної цілі в небі, зенітники відпрацьовують постріли до автоматизму. Про те, як тренуються захисники неба окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького, дивіться у матеріалі стратегічних комунікацій ЗСУ. Побачив ціль, супровів, зафіксувався, знищив ціль. І я скажу, що за цих тренажерів я хоч познав, що це за труби там, навчився працювати на тренажерах реально. В основному напрацьовується моторика рухів, щоб потім людина вже у реальності просто не думала, що треба робити, щоб в неї руки вже автоматично робили те, що треба. У середньому людина підходить до труби мінімум 15 хвилин, він стріляє, як самі бачите, десь кожні 10-15 секунд я йому даю нову ціль, він стріляє. На тренажері приблизно, знаєш, якщо ти перший раз стрельнув, там, не ожидав цієї цілі, другий раз стріляєш, ти вже приблизно знаєш, що от вона над тобою зараз пролетить, і ти на тренажері зіб'єш. А тут в реальному, житті ціль летить, ти не знаєш, откуда вона буде летіти і як вона буде летіти. Якщо є тяга, то це не проблема навчитися і швидко почати збивати. Внаслідок обстрілу Слов'янська троє людей віком 53, 64 і 66 років поранені. Сьогодні в день околиці міста були під вогнем. За словами начальника Донецької обласної військової адміністрації Фадима Філашкіна, усі отримали необхідну медичну допомогу та відмовилися від госпіталізації. Кількість постраждалих унаслідок ворожого удару по Полтавщині зросла до 16, серед них четверо дітей. Російська армія обстріляла Полтаву напередодні ввечері. Унаслідок повітряної атаки загинула жінка, один із поранених у тяжкому стані. Більше у сюжеті нашої кореспондентки Анни Морозової. Зруйновані стіни, вибиті вікна та вигорілий дах. Це наслідки обстрілу одного з сіл Полтавської громади. Юлія Водолазька проживає в цьому гуртожитку. Каже, врятувалася дивом. На дивані сиділа. Потім раз бахнуло, два бахнуло, вже третій раз. Вже все, я чую, на мене щось посипалося. Темно ж.
потрогала кров, я в такому шокі, не поняла, що мені робити, а потім вже думаю, стоп, це ж у нас мучення вийшло, треба тікати якось, я не знаю навіть, як я вийшла. Жінка самостійно вийшла зі своєї квартири у двір, де сусіди шукали рідних і намагалися допомогти постраждалим. Так, шок вроді трошки пройшов, слава Богу, не кіліпає, ну, боляться, голова побита, але це... Це пройде. Головне, що живі. Слава Богу. Через російський обстріл загинула жінка. Майже два десятки людей поранені. Серед них є діти. Після прильоту в цьому будинку сталася пожежа. Від даху вогонь почав ширитися усією площею. Паралельно постраждали і сусідні будівлі, де повилітали вікна, двері і частково навіть зруйновані стіни. Ударною хвилею зачепили сусідні будинки. У спорудах, які були ближче до епіцентру вибуху, зруйновані міжкімнатні стіни, повилітали вікна та двері. Почув крики, подивився, що з дружиною все в порядку. Ну, квартира суцільна, винесло всі, і лоджію винесло, і балкон винесло, все скло, там, ну, двері пошкоджені, ну і авто. На місці працюють правоохоронці та комунальники. Після того, як територію оглянули сапери та поліція, місцеві жителі заходилися прибирати наслідки руйнувань. Да, вікна ось стоять. Ну, двері в кабіні сусідів, вон там теж, бачите, немає на другому поверсі дверей. За попередніми даними Полтавської обласної прокуратури, росіяни завдали удару по багатоквартирному будинку ракетою Х-59. Однак на цьому повітряні атаки на Полтавщину не завершилися. Пізніше, вже вночі, ворог атакував Полтавщину безпілотниками типу «Шахет». У межах полтавської громади по двох безпілотниках відпрацювали наші мобільні вогневі групи. На щастя, обійшлося без постраждалих. Зараз кілька людей, які були поранені через російський обстріл, перебувають у лікарнях. Один пацієнт у тяжкому стані, кілька – середньої тяжкості. Постраждалим виплатять першу матеріальну допомогу по 10 тисяч гривень, які спрямують із бюджету громади. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, «П'ятий канал». Президент Володимир Зеленський відвідав Харківщину. Під час робочої поїздки оглянув будівництво оборонних споруд поблизу російсько-українського кордону. Про це повідомив Офіс президента. Глава держави наголосив, що Харківська область – це дуже важливий напрямок. Треба бути напоготові до наступу ворога. Тож у регіоні активно облаштовують загороджувальні рубежі, бетонні піраміди, зуби дракона. Як зазначає начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов, фортифікації складаються з розгалуженої системи траншей, бліндажів та інших видів укриттів. Україна програє війну, якщо Конгрес не схвалить пакет допомоги. Це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі з групою «Юнайтед-24», повідомляє CNN. Президент наголосив, що важливо конкретно звернутися до Конгресу, адже без підтримки США Україна зазнає поразки, а через це інші країни зазнають нападу. Він додав, що найближчим часом Росія буде більше погрожувати ядерною зброєю. Раніше спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що Конгрес розглядатиме допомогу Україні після великодніх канікул. Він додав, що це рішення, можливо, матиме певні нововведення, зокрема, надання допомоги у кредит. Україна отримає 20 бойових машин «Мардер». Про це повідомив німецький військовий концерн «Rheinmetall». БМП прибудуть до України протягом 2024 року. Їх замовили у березні, сума замовлення не розголошується. До цього Україна отримала тризначну кількість цих машин. Перші 20 з них були поставлені від імені німецького уряду. Це сталося у березні 2023 року. Наприкінці березня цього року Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги Україні. До нього увійшли артилерійські та танкові боєприпаси, дрони і машини для розмінування. Європейський Союз продовжив пільгову торгівлю з Україною на рік. Однак угода передбачає обмеження для сільськогосподарської продукції. Призупинення дії візних мит та квот на український експорт до ЄС буде продовжене до 5 червня 2025 року. В угоді також прописані два механізми на захист ринку ЄС. Перший – це посилена версія вже наявних обмежень. Вони застосовуватимуться на основі моніторингу Європейської комісії. Другий новий механізм передбачає запровадження тарифних квот на імпорт нашого м'яса птиці, яєць, цукру, меду, а також на крупи. Квоти ведуть за умови, що імпорт перевищить середньоарифметичне значення імпортованих раніше обсягів.
Трамп безуспішно намагався перенести судовий розгляд його кримінальної справи. Апеляційний суд Нью-Йорка відхилив клопотання екс-президента. Крім зміни дати, адвокати також вимагали провести суд на Стейн-Айленді. Це єдиний район Нью-Йорка, де за Трампа голосували у 2016 та 2020 роках. Суддя в його справі відхилила всі подані клопотання. Тож процес розпочнеться 15 квітня. Дональда Трампа звинувачують у приховуванні коштів, які він за мовчання заплатив порноактрисі Стормі Деніелс. Ці гроші були призначені на фінансування передвиборної кампанії Трампа у 2016-му. Нині екс-президент каже, що кримінальний процес – це втручання у вибори. Вони повинні розпочатися 5 листопада. До цього часу кандидата Дональда Трампа можуть усунути з перегонів або взагалі засудити. Демобілізації поки що не буде. Термінова новина. Норму про поступове повернення додому захисників, які нині тримають фронт, і заміну їх новими силами виключили з урядового проєкту закону про мобілізацію. Про це повідомила «Українська правда» з посиланням на джерела в оборонному комітеті парламенту. Пишуть, це ініціатива головнокомандувача ЗСУ. Олександр Сирський написав листа міністру оборони. Каже, норми про демобілізацію з огляду на значну кількість депутатських правок потребують більш детального аналізу і пропонує винести це питання в окремий законопроєкт. Раніше в проєкті закону про мобілізацію пропонували, що військові після 36 місяців служби матимуть право на повернення додому. Печерський суд обрав запобіжний захід підозрюваному у вбивстві підлітка на станції київського фунікулера 7 квітня. Це тримання під вартою без права на заставу до 5 червня. Нагадаю, інцидент стався 7 квітня на верхній станції фунікулеру. Там виник конфлікт між підлітком та чоловіком, внаслідок чого неповнолітній загинув. Остаточну крапку в боротьбі за храм на Житомирщині поставив Верховний суд. Уперше він визнав законним перехід релігійної громади з Московського патріархату до Православної церкви України. Рішення Верховного суду не підлягає оскарженню, тому у ПЦМП більше немає інструментів, щоб перечити вибору вірян. Утім, на черзі ще близько півсотні таких позовів, де Московський патріархат намагається завадити переходу громад до ПЦУ. Чому ці спроби найімовірніше будуть провальними? Лідія Середюк продовжить. Спроба зайти до храму завершилася шарпаниною та кулаками. Ще у 2019-му громада у Калинівці на Житомирщині вирішила перейти з Московського патріархату до Православної церкви України. Ось кадр, як прибічники у ПЦМП блокують Свято-Покровський храм. Втрутитись у напружену ситуацію довелося поліцейським. Попри такий спротив, громада таки перейшла до ПЦУ. Але в УПЦМП із цим не погодились і подали до суду. Перша та апеляційна інстанції в задоволенні позову відмовили. Далі справа дійшла до найвищої ланки – Великої палати Верховного суду. Рішення громади змінити канонічну належність там визнали правомірним. На такий вердикт Верховного суду відреагували в ПЦУ. Загальну важливість цього рішення для триваючого з 2019 року процесу переходу релігійних громад України з УПЦМП до ПЦУ важко переоцінити, адже воно стане прецедентним для всіх інших подібних спорів та надасть впевненості у законності такого переходу релігійним громадам, які ще вагаються ухвалювати рішення про вихід зі складу Московського патріархату. Ухвала Верховного суду є остаточною, адже не підлягає оскарженню. А розглядати такі судові спори щодо виходу громад з УПЦМП надалі буде простіше. Бо це рішення ставить крапку у двох важливих питаннях. Перехід громади до іншої церкви є можливий. І друге, такий перехід не залежить від волі настоятеля. Рішення Великої палати стає обов'язковим для застосування
в подібних справах всіма іншими судами в Україні. А отже, стає дорожньою картою для наступних справ про зміну канонічної належності. Розповіли П'ятому каналу адвокати, які у цій справі представляли інтереси Православної церкви України. На сьогоднішній день ми володіємо інформацією про існування близько 50 подібних спорів, які зупинені, тобто вони не розглядаються, вони були зупинені до завершення розгляду цієї справи в Великій палаті Верховного суду. Так, законодавство це безпосередньо передбачає. Вони не розглядаються і чекають, коли буде повний текст постанови Великої палати Верховного суду. Після поновлення провадження даний текст буде використано якось аргументу. Тепер є вагома відповідь маніпулятивним тезам про московської пропаганди, яку мало не кожного судового засідання озвучує УПЦМП. І розгляд у Верховному суді не виняток, бо спокійним було лише перше засідання. На друге засідання змінився адвокат, який просив відкласти засідання, але, зокрема, вони ще запросили достатньо одіозну прихильницю Московського патріархату, яка під час безпосереднього слухання себе подала спокійно, але вже після закінчення, ще в присутності суддів Великої палати Верховного суду, почала достатньо агресивно реагувати на нас, зокрема, через те, що ми, цитуючи рішення Європейського суду з прав людини, вжили термін «московський патріархат», хоча це рішення від щодо переходу 99-го року, і тоді ніхто не приховував, а вони, навпаки, навіть це на своїх вивісках, табличках окремо прописували. У релігійних та медійних колах добре пам'ятають Вікторію Кохановську з її неоднозначними заявами, що можуть тягнути на кримінальну відповідальність. Буковина відійде від румунської церкви православної. Закарпаття. Закарпаття відійде до Угорщини. Да. А до Польщі відійде Львів, який Тернопіль, Тернопіль, Івано-Франківськ, Одеса. Служба безпеки України в мене хоче проводити обшуки. Не піпає. Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Служити під керівництвом Московського патріархату в Україні продовжують більше 8 тисяч релігійних громад. Таку цифру можна побачити у відкритих базах даних. Утім, вона поступово зменшується. Геть від Москви. Такий шлях уже обрали близько 1700 релігійних громад. Мова про ті, які вирішили вийти з-під впливу Московського патріархату і приєднатися до ПЦУ. Цей процес пожвавився від початку повномасштабної війни. Третина усіх громад, що доєдналися до ПЦУ, зробили це саме після 24 лютого 2022-го. Адже для московських попів питання постало руба. Чи зберігає філія Російської церкви зв'язки з РПЦ, яка благословляє загарбницьку війну. Рік тому П'ятий канал про це особисто запитав чільника УПЦМП митрополита Онуфрія. Чи досі зберігаєте канонічний зв'язок із РПЦ, адже є в 16 православних церков, в диптиху УПЦМП немає? Дівчинко, але хто буде така? Таке питання. Чому не працюєте на державу? Чому ви не відповіли на моє запитання? Чому ви не працюєте на державу? Ми працюємо задля української держави. Ні, ми не вороги. А чому ви не відповіли на наше запитання? Релігієзнавча експертиза Держслужби з етнополітики та свободи совісті ще торік підтвердила, канонічно УПЦМП досі складова Російської православної церкви. А релігієзнавиця вважає, що така неоднозначна позиція верхівки Московського патріархату і спонукає громади виходити. Давайте правду скажемо, що не всі священники цієї церкви Української православної зрозуміли, що Україна є суверенною і незалежною, і досі її розглядають як молодшу сестру Російської православної церкви. Ну, а в умовах війни, коли руба стоять питання, чи ми виживемо, чи нас таки поглотить оця величезна навала орків Сходу, треба приймати рішення, які дозволять Україні вижити. А в цьому крокуванні до майбутнього релігія і церква сьогодні в Україні відіграють дуже і дуже важливу роль. Лідія Середюк, Олександр Корецький, П'ятий канал.
Михайло Булгаков – імперець та завзятий українофоб. Такий висновок зробили в Інституті національної пам'яті, чим спричинили хвилю суперечок. Віднині все, що носить ім'я російського письменника – пропаганда імперської політики. У соцмережах здійнявся галас. Одні підтримували позицію Інституту, інші навпаки виступали на захист пам'яті письменника. Відреагували і у столичному музеї імені Булгакова. Фахівці не погоджуються з висновком Інституту. Що буде з музеєм та чи справді Булгаков є ворогом для українців, дізнавалася Марія Дрозд. Ще не вщухла дискусія щодо Гоголя, як з'явилися суперечки про Михайла Булгакова. Письменник народився і тривалий час жив у Києві, але врешті його називають російським та радянським письменником. Він дезертирував з армії УНР, був військовим лікарем у білогвардійців, членом Радянської спілки письменників та Всеросійського Союзу. І творчість Булгакова, очевидно, проросійська. Український інститут національної пам'яті визнав Булгакова українофобом, а пам'ятники та об'єкти на його честь – пропагандою російської імперської політики. Михайло Булгаков – імперець за світоглядом, затятий українофоб. Письменник попри роки життя у Києві зневажав українців та їхню культуру, ненавидів українське прагнення до незалежності, негативно відгукувався про становлення української держави та її чільників. З-поміж усіх російських письменників того часу стоїть найближче до нинішніх ідеологем путінізму і кремлівського виправдання етноциду в Україні. Світоглядно був на позиціях російського імперіалізму, білогвардійщини, схвалював експансію російської комунізму. І в деяких творах герої письменника справді дискримінують українців. Бурхлива дискусія одразу сколихнула соцмережі. Серед українців знайшлися і прихильники, і противники Булгакова. Киянина письменника Булгакова знає увесь світ. А ви, друзі, знаєте хоча б одне прізвище з Інституту національної пам'яті? Що це за люди, які у якихось комісіях при ньому вирішують позбавити нас національної спадщини? Люди, яким так дошкуляє Булгаков, що їх аж трусить, досить толерантно ставляться до пролетарських поетів Тичини і Рильського, що були комуністами і ленінцями. «Київ – руський город», – казав Булгаков своїми творами. І що тепер? Віддати Київ смокалям? У 2022-му не віддали, але ж вони все одно прийдуть визволяти шанувальників автора. Загалом згоден з висновками, необхідно викорінювати все, що виправдовує російський імперіалізм і підтримує філософію руського міра. Булгаков вибрав свою ідентичність свідомо, а ми свідомо врешті маємо відійти від вшанування відвертих ворогів, хоч і народжених на нашій території. А виріс Михайло Булгаков у столиці, на Андріївському узвозі. В цьому будинку Михайло Булгаков із родиною жив 13 років. Тепер тут літературно-меморіальний музей. Доля музею після висновку Інституту національної пам'яті невідома, але закладу радять змінити назву. Свою пропозицію вже оприлюднив і сам музей. Деякі твердження Інституту нацпам'яті вважають хибними, а його фахівців – некомпетентними. Водночас керівництво музею не заперечує проросійську позицію Булгакова. Але навіть із такими поглядами вбачають важливим залишити пам'ять про історію Української революції 1917-1921 років. Адже Михайло Булгаков був активним свідком тих подій. Він дійсно був людина, яка не підтримувала, тому що абсолютно не вірила і не розуміла українського бажання створити свою власну країну. І він дійсно виховувався в імперських традиціях. Але тому, що він все ж таки, ну, насправді талановита людина, він зміг це для нас з вами залишити от свої враження. Булгаков він народився в одній імперії, а став письменником в іншій імперії. Він свідок двох імперій. І як він розповідає про Радянську імперію СССР, ну, це всі знають, наскільки він не розумів і не любив от це утворення. І раптово, і грізно настала історія. Саме як 24 лютого 2022 року, правда ж? Але цими словами Михайло Булгаков описував початок національно-визвольних змагань. Щоправда, на боці українців Булгаков тоді аж ніяк не був. Булгаков – це абсолютно антирадянське мислення. Але водночас воно проросійське і проімперське. І Булгаков, вивчаючи, як в ньому поєднувалося російське і антирадянське, можна знайти дуже цікавий матеріал, щоб показати в такому правдивому світлі
сьогоднішніх хороших русських. Я не можу сказати про його українофобність, але можу зазначити, що тільки самі правильні речі писав. Там зображена дискримінація українців, тому, власне, ця творчість мені не заходить, і я не хочу, щоб це поширювалося Україною. Читав і дивився постановки. І як вам? Сподобалось? А кому не сподобалось? Читав його «Білу гвардію». Ну, це було досить цікаво. Відчувається певна зневага до українства. Ну, розумієш, контекст – це людина, яка пов'язана із Києвом. І було б логічно, щоб хоча б музей його десь там на задвірках, але був саме тут. Філософ та перекладач Олексій Панич вважає, вулиці імені імперського Булгакова варто перейменувати. А от музей, на його думку, має бути як нагадування про спадщину, хоч якою вона була б. Тут йому місце. Ну, справді, іноземці, які приїжджають в Київ, вони мають унікальну нагоду дізнатися про Булгакова те, що їм в Москві про нього не розкажуть. Там, де російський письменник був і провів таку значну частину свого життя, там є сенс в якійсь там місцевій комеморації, бо це культурна історія цієї місцевості. І в Києві вулицю Булгакова це для мене було перебільшення. А музей і пам'ятник біля музею – це нормально, це локально, це місцева культурна історія. І не така вже вона страшна, як здається. Українська історія вже наповнилася новими сучасними революціями та великою війною. Натомість ми не забуваємо про національну боротьбу наших попередників. А от через яку або чию призму пам'ятати минувщину – питання суперечливе. Марія Дрозд, Олексій Тищенко, «5 канал». У столиці вже розцвіли перші магнолії та сакури. Київ наповнився пахощами квітів. І люди насолоджуються цією красою. Та от як довго цвістиме магнолія, чим вона особлива та де можна застати період її розквіту? Про це все розповість Каріна Шевченко. Цвітіння магнолії чудесне. Запах. Столицю заполонив аромат магнолії, а соцмережі – фото з ними. Початок квітня – сезон цвітіння цих дерев, які додали не лише пахощів, а й весняних барв. В ботанічних садах нині аншлаг. Щодня безліч людей приходять милуватися цією красою. Для декого це вже сімейна традиція. Кожного року сім'єю ходимо і фотографуємось з магноліями. Це таке собі полювання, це сімейна традиція, і ми дуже нам подобається цей час проводження разом з сім'єю. Біля цвіту вишиковується мало не черга, щоб зробити фото. Перед роботою вирішила одну годинку виділити на цю красу, тому що кожен день все швидко дуже проходить, так? І треба старатися виловлювати ці моменти прекрасні. На цвіт магнолі приїздять і мешканці області. Я живу в селі Гатному. Під Києвом. Я вирішила приїхати, щоб подивитися, полюбуватися красою весняної природи, бо дуже люблю. З Боярки. Ми дуже задоволені. Я тут перший раз не очікувала, що тут стільки магнолій. У ботанічному саду імені Фоміна 300 таких дерев, понад 70 різновидів. Сюди їх завезли ще минулого століття з усього світу. Магнолій дуже багато різних. Є кольорові, є рожеві, червоні, жовті. Серед них і білих багато теж. То є види, дикі види, які існують в природі, а є гібриди, які створені людиною. Магнолія оголена, батьківщина Китай. Перші числа квітня, і вона починає квітувати. Чим вона особлива? Можна вважати її як класична магнолія така. Це велика біла квітка, виповнена, гарна, крупна, чашоподібна квітка з дуже приємним ароматом. Батьківщина магнолії – Південно-Східна Азія та Північна Америка. Гірське дерево росте там у затінку. Проте в Україні не примхливе до клімату. Не бажано, щоб магнолія була цілий день на відкритому сонці, оскільки жити вона буде квітувати. Але коли настане період цвітіння, швидше буде відцвітання відбуватися. Якщо магнолія кольорова, то йде трошки вицвітання кольору. Дуже важливо мульчувати. Мульча природня – це може бути хвоя, листя торішнє, може бути щепа, кора подрібнена. В таких умовах вони краще живуть, оскільки в магнолії поверхнева коренева система. Медовий, ледь цитрусовий аромат магнолій неабияк манить киян. Вони цвітінням дерев, кажуть, надихаються. Це полегшує наш внутрішній стан такої замкнутості, напруги, який був взимку. Коли все цвіте, здається, що все
прекрасно в країні нашій. Так і хочеться, щоб було. Психологи кажуть, такі прогулянки допомагають відволіктися, ще й знижують рівень кортизолу – гормону, який відповідає за стрес. Ти маєш бути в моменті. Якщо ви гуляєте, ви не маєте паралельно говорити по телефону, паралельно слухати якісь подкасти, дивитися якісь відео. Якщо ви гуляєте, то ви маєте гуляти. Ви маєте дивитися навколо себе, все, що відбувається. Такі, я називаю, такі сократівські прогулянки, коли ви задумуєтеся про життя, філософські якісь питання, дивитеся, як падає листочок з дерева і думаєте про те, о Боже, як прекрасно, що я сьогодні живу. От тоді це буде якісне проведення часу. Цвістимуть магнолії аж до травня. Встигнути побачити цю красу можна не лише в ботанічних садах столиці. У себе на сторінці Київська адміністрація поділилася локаціями, де можна відвідати менш велелюдні місця цвітіння дерев. Каріна Шевченко, Микола Довгий, «5 канал». Такою красою завершую великий випуск новин. Всім тихої ночі і переможемо.